У Дніпрі небайдужі люди рятують диких птахів. У вентиляційній системі на одному із промислових підприємств чоловік на ім'я Олександр знайшов гніздо із пташенятами. Знахідку необхідно було переносити, вентиляція там примусова і її слід було запускати. Отож, життя мілких соколів – це вид. Мілкі тут не у сенсі малі. Опинилося під загрозою. Спільними зусиллями небайдужих містян та волонтерки, орнітологині Вероніки Конькової, птахів врятували без будь-якої шкоди пернатих. Они отрезали тот вот кусок гофры, в котором находилось гнездо, заглушили его изнутри со стороны здания, оставили окошко, чтобы можно было наблюдать, когда гнездо освободится. Вот, а вентиляцию просто параллельно вывели в соседнее отверстие. То есть решение было простым, гениальным. Нашли возможность решить вопрос таким образом, чтобы и птицы остались на месте, и вентиляция у них работала. На житловому масиві Ігрень жінка знайшла травмовану сову. У птаха від зіткнення із лобовим склом автівки зламане крило та черепно-мозкова травма. Її доправили до пані Конькової. Після обстеження фахівчиня виявила у птаха паразитів. Після того, як їх позбудуться, сові планують прооперувати крило. На лікування знадобиться приблизно 5 тисяч гривень. Тому, якщо ви бажаєте допомогти, знаходьте Вероніку Конькову у мережі Facebook.